1 вересня учні та студенти зможуть вийти на очне навчання. Влада працює над тим, аби відновити роботу якнайбільшої кількості шкіл та вишів. В умовах війни навчання має бути безпечним, кажуть в уряді. Там планують забезпечити посилену охорону освітніх закладів та навчити дітей поводитися в надзвичайних ситуаціях. Готовність закладів освіти на наявність укриття вже перевіряють правоохоронці. Які ще вимоги до навчальних закладів, що планують розпочати навчання офлайн, дізнавалася наша Оксана Парощак. Новий навчальний рік почнеться офлайн не для всіх школярів та студентів. Сісти за парти зможуть лише в тих закладах, де є надійні укриття з усіма умовами для навчання. У Житомирському державному університеті таке сховище є. Подивімося, що там. Десятки вказівників ведуть до укриття на подвір'ї закладу. Спускаємось сходами у величезне сховище. 2 сотні стільців, аптечка, засоби гігієни та повно запасів питної води. Укриття добре освітлене. Є тут і вбиральня. У випадку тривоги тут мають розміститися близько 250 людей. Готовні сховища перевірили представники МВС. Ми говоримо про те, що базові потреби, базові вимоги при організації цього об'єкту укриття дотримані. Я впевнений, що будуть проведені і всі заняття відповідні з професорсько-викладацьким складом. І так само і тренування в даному випадку з школярами і студентами, оскільки всі ми маємо діяти у суворій відповідності до тих правил безпеки, які, на жаль, написані кров'ю. Ми ці всі вимоги будемо інспектувати по всіх без виключення навчальних закладах. Система Міністерства внутрішніх справ, як органи ДСНС, так і Національної поліції, відвідують всі без виключення навчальні заклади. У цьому університеті мають облаштувати ще 6 таких сховищ. Безпечні умови тут мають створити для навчання понад 3 тисяч людей. Цьогоріч заклад вмістить ще частину вихованців Житомирського ліцею, який ще в березні знищили російські ракети. Гарний коефіцієнт дітей, які знаходяться в місті, відтоку школи, як планувалося, що буде багато дітей залишати в зв'язку з руйнуванням, немає. Батьки дуже радо погоджуються і допомагають. Я вважаю, що умови достатньо пристойні, достатньо гарні. Те, що я бачила, то дуже доволі непогані укриття. Нині, за даними військової адміністрації, укриття мають приблизно 70% навчальних закладів Житомирщини. Якщо в школі, приміром, підвального приміщення немає, то в разі повітряної тривоги сховатись можна і в укритті сусідської будівлі, кажуть чиновники. Для цього керівництво закладу має укласти угоду з власниками сховища та як слід обладнати його. Загалом від бомбардувань в області пошкоджено 77 освітніх закладів. Ще 2 зруйновано повністю. Зараз на Житомирщині триває підготовка до нового навчального року. Головне завдання – відновити усі пошкоджені школи, які не потребують відбудови, та підготувати заклади освіти до роботи в умовах воєнного часу. Наявні сховища – базова, але не єдина вимога для очного навчання. Біля входу до школи має бути яскравий тематичний плакат із правилами поведінки дітей в умовах воєнного стану. На початку вересня біля кожного навчального закладу чергуватимуть поліцейські. У МВС обіцяють створити спеціальний додаток із порадами, як поводитися в різноманітних небезпечних ситуаціях. Оксана Парощак, Микола Довгий, 5 канал.